Привіт усім! Ви це відчуваєте чи не так? Центр більше не тримається. Ласкаво просимо до великої біфуркації. Ми застосовуємо строгі підходи загальної теорії систем і термодинаміки, щоб пояснити, чому Сполучені Штати, Китай і Європа розпадаються на несумісні реальності. Ми виходимо за межі думок і поглядів, щоб подивитися на структурне виснаження Заходу та появу постлюдського майбутнього. Сьогодні ми говоритимемо про велику біфуркацію. Науку про траєкторії розвитку цивілізації. Сучасний дискурс часто хибно трактує нинішні глобальні проблеми як звичайну політичну кризу або геополітичне перегрупування. Однак суворий аналіз макроісторичних тенденцій свідчить, що ми переживаємо математичну сингулярність. Ми перетнули горизонт подій історії, точку, після якої лінійна екстраполяція минулих тенденцій більше не є чинною, оскільки фундаментальні механізми історичного часу досягли своєї асимптотичної межі. Теза полягає в тому, що траєкторія планетарної еволюції визначається кривою Снукса-Панова, математичною функцією, яка демонструє, що часові інтервали між глобальними фазовими переходами стискалися відповідно до строгого логарифмічного закону. Протягом 4 мільярдів років тривалість еволюційних епох скорочувалася від мільйонів років у палеоліті до кількох десятиліть в інформаційну добу. Згідно з незалежними розрахунками астрофізика Олександра Панова та економіста Грема Снукса, це прискорення досягло вертикальної стіни на початку 21 століття. Це означає, що планетарний цикл історії – модель екстенсивного зростання, яка керувала біологічною та соціальною еволюцією від моменту виникнення життя, математично завершився. Отже, висувається твердження, що людство входить у велику біфуркацію. Єдина людська часова лінія руйнується, оскільки системні закони, які утримували цивілізацію разом, зокрема гіперболічне зростання та закон техногуманітарного балансу, зламалися під тиском сингулярності. Старі правила демографії та економіки перестали діяти, змушуючи глобальну систему увійти в стан крайньої турбулентності, за якого вона мусить або здійснити радикальний еволюційний прорив, або скотитися до термодинамічного колапсу. Тепер ми маємо дослідити фізику, біологію та стратегію цього колапсу. Розділ 1. Біологічний збій. Парадокс вбивчої мавпи. Парадокс Назаретяна. Етологічний дисбаланс. Фундаментальне питання людського насильства – чому Homo sapiens є єдиним видом, який організовує індустріальне знищення власного виду, можна пояснити крізь призму етології. Згідно з дослідженнями Акопа Назаретяна та Конрада Лоренца, у тваринному світі існує пряма кореляція між природною летальністю виду та його інстинктивними заборонами на внутрішньовидове насильство. Добре озброєні, хижаки, такі як вовки чи леви, мають смертоносну природну зброю, ікла та кігті. Щоб запобігти самознищенню виду, еволюція встановила потужні біологічні інгібітори – інстинктивні запобіжники, які перешкоджають смертельним сутичкам між особинами одного виду. Натомість слабо озброєні тварини, як от голуби або примати, не мають таких сильних заборон, оскільки фізично не здатні швидко вбивати одне одного. У природі переможений може просто втекти до того, як зазнає фатальних ушкоджень. Еволюційна пастка. Голуб із дзьобом яструба. Екзистенційна криза людства виникла тому, що ми порушили цей етологічний баланс. Біологічно люди – голуби. У нас немає природної броні чи смертоносних кігтів. Відповідно, у нас ніколи не сформувалися сильні біологічні заборони на вбивство, які стримують верхівкових хижаків. Проте з розвитком кам'яних знарядь у палеоліті люди штучно здобули вбивчу силу хижака. Ми стали біологічним парадоксом – голубом із дзьобом яструба, або з кулеметом, маючи здатність до летального насильства, але не маючи інстинктивного нейрофізіологічного гальма для його контролю. Це створило розрив у ланцюгу еволюції, коли наш технологічний потенціал випередив біологічну регуляцію, поставивши вид під загрозу взаємного знищення. Латка Харрарі. Вигадки як штучні інгібітори. Щоб вижити в цій еволюційній пастці, не чекаючи мільйонів років на біологічну адаптацію, людство було змушене синтезувати штучні інгібітори.
Юваль Ной Харарі стверджує, що Homo sapiens вижив і процвітав, замінивши відсутні інстинкти спільними вигадками або уявними порядками. Ми створили інтерсуб'єктивні реальності – богів, нації та закони, які функціонують як штучні гальма поведінки. Назаретян вбачає ранні форми такої культурної регуляції у розвитку анімізму та некрофобії – страху перед мертвими, що слугували першими зовнішніми обмеженнями на смертельне використання знарядь проти членів племені. Функція «ми проти них». Псевдовидоутворення. Ця культурна латка потребувала для свого функціонування специфічного когнітивного механізму поділу світу на «ми» і «вони». Оскільки наші соціальні інгібітори слабкі та штучні, вони є крихкими. Щоб обійти залишкову, хоч і слабку, біологічну неохоту вбивати подібних до себе, люди використовують культурне псевдовидоутворення. Воно полягає в когнітивній класифікації ворога не як людини, а як іншого, небезпечного виду, процесі, який часто підсилюється мовою, де назва племені означає «людина», а чужинець позначається як «нелюд» або «варвар». Цей механізм дає змогу перенаправляти агресію. Афективна агресія, супроводжувана емпатією та жалістю, спрямована на внутрішню групу, пригнічується тоді як мисливська агресія, холодна та ефективна, активується щодо зовнішньої групи. Отже, ментальність «ми проти них» – це не збій у людській операційній системі. Це еволюційна латка безпеки, яка в палеолітичну епоху запобігла повному самознищенню виду, спрямовуючи летальне насильство назовні, а не всередину. Розділ 2. Механізм – закон техногуманітарного балансу. Визначення закону. Траєкторія виживання людства визначається законом техногуманітарного балансу Акопа Назаретяна. Ця гіпотеза постулює строгий функціональний зв'язок між внутрішньою стійкістю суспільства (ЕСІ) та двома змінними чинниками – технологічним потенціалом Т і культурною регуляцією Р. Закон формулюється так. Чим вища потужність виробничих і воєнних технологій, тим розвиненішими мають бути механізми стримування поведінки, щоб забезпечити самозбереження суспільства. У формальному вигляді, як відношення, де внутрішня стійкість суспільства СІ дорівнює функції культурної регуляції Р, поділеній на функцію технологічного потенціалу Т, закон стверджує, якщо здатність цивілізації маніпулювати довкіллям зростає, а механізми саморегуляції залишаються сталими або деградують, система неминуче втрачає життєздатність і стикається з антропогенним колапсом. Поточний прорив – сингулярність. Ми досягли сингулярності цього закону, критичного порогу, за якого прискорення історичного часу робить попередні моделі адаптації застарілими. Сила – нескінченний потенціал. Людство нині володіє руйнуванням керованим знанням завдяки таким технологіям, як штучний інтелект, генна інженерія та гіперзвукові системи. Інновації на кшталт гіперзвукових ракет із ядерною спроможністю та зростання автономних агентів ШІ підштовхнули змінну технологічного потенціалу Т до асимптотичної вертикалі, фактично наділяючи людство богоподібними можливостями творення і знищення. Мудрість – регуляторний колапс. Водночас змінна культурної регуляції Р, що охоплює міжнародне право, етичні норми та консенсусну реальність, руйнується в умовах постправдивої поляризації. Цифрове інформаційне середовище фрагментувало публічний простір на фантомні публіки та медійні бульбашки, знищивши спільну інтерсуб'єктивну реальність, необхідну для глобальної кооперації та етичного передбачення. У цій моделі технологічний потенціал Т відображає масштаб енергетичного виробництва цивілізації та руйнівну спроможність її озброєнь. Культурна регуляція Р означає якість суспільних гальм, зокрема етичних норм, правових обмежень і когнітивної здатності передбачати довгострокові наслідки дій. Закон диктує: якщо Т зростає, а Р залишається сталою або знижується, внутрішня стійкість СІ різко падає. Отже, суспільство, яке має силу самознищення, високий Т, без відповідної мудрості утриматися від цього, низький Р, неминуче стикається з антропогенним колапсом. Навпаки, виживання можливе лише тоді, коли культурна регуляція еволюціонує синхронно з технологічною потугою, відновлюючи системний баланс. Механізм – парадокс
захисту від дурня. Механізм, що керує цим балансом, виявляє контрінтуїтивний парадокс. Розвинені технології роблять цивілізацію менш захищеною від дурня. Хоча високий технологічний потенціал підвищує зовнішню стійкість ЕСЕ. Захищаючи суспільство від природних загроз, як от голод чи хижаки, він водночас послаблює захист від внутрішніх помилок. У примітивному суспільстві з низьким технологічним потенціалом імпульсивний акт агресії або помилка лідерства можуть призвести до обмежених втрат. Проте у високотехнологічному суспільстві поле для помилки різко звужується. Подібний імпульс, підкріплений ядерною чи біологічною зброєю, може спричинити повне знищення. Тому зі зростанням руйнівної спроможності цивілізації якість мийних засобів, культурних і психологічних бар'єрів проти агресії має зростати непропорційно, щоб запобігти імплозії системи. Коли цей баланс втрачається, суспільства демонструють масовий комплекс катастрофофілії, психологічний стан, що характеризується відчуттям всемогутності, безкарності та ірраціональною жагою до малих переможних війн, які історично передують системному краху. Кризові точки – еволюційний фільтр. Історія, отже, діє як фільтр, що відсіює соціальні організми, неспроможні збалансувати технологічний потенціал Т і культурну регуляцію Р. Кожен великий стрибок у технологічних можливостях від палеолітичного винайдення кам'яних знарядь до розвитку ядерної енергії спричиняв екзистенційну кризу. Палеолітична криза. Коли ранні гомініди розробили штучну зброю, вони порушили етологічний баланс тваринного світу, поставивши під загрозу самознищення. Виживання вимагало формування перших культурних заборон, таких як анімізм і некрофобія, страх перед мертвими, для стримування внутрішньовидового насильства. Сучасна криза. Сьогодні людство стикається з термінальним фазовим переходом або сингулярністю, за якою технологічна потуга прискорюється вертикально, тоді як культурна регуляція відстає. Закон припускає, що якщо людство не здійснить вертикальний прорив, радикальне оновлення свідомості та саморегуляції, зростаючий розрив між силою та мудрістю штовхне систему до простого атрактора деградації і колапсу. Наслідок. Термінальний фазовий перехід. Коли сила Т, тобто технологічного потенціалу, перевищує мудрість, і Р, тобто культурну регуляцію, система входить у термінальний фазовий перехід. Оскільки знаменник рівняння зростає гіперекспоненційно без відповідного зростання чисельника, внутрішня стійкість С суспільства стрімко падає. За цих термодинамічних умов зовнішня ентропія у вигляді насильства, екологічної деградації та соціального хаосу, яку цивілізація раніше експортувала на периферію, більше не може бути стримана, перетворюючи власну потугу системи на агент її знищення. І розділ 3. Історичний доказ. Неолітична революція як моральне оновлення. Перехід від палеоліту до неоліту, відомий як аграрна революція, слугує ключовим історичним кейсом, що підтверджує закон техногуманітарного балансу. Хоча традиційна історіографія часто подає цей період лише як економічний зсув від збиральництва до землеробства, системний аналіз показує, що за своєю суттю це була психологічна і моральна перебудова, зумовлена кризою збройних технологій. Технологічний тригер. Криза надлишкового вбивства. У пізньому палеоліті, приблизно від 30 тисяч до 12 тисяч років тому, технологічний потенціал Т Homo sapiens різко зріс із поширенням дистанційної зброї, насамперед лука і стріл та метального списа. Ці технології дали змогу вбивати на відстані, істотно зменшуючи фізичний ризик для нападника та обходячи залишкові психологічні заборони, пов'язані з ближнім боєм. Цей технологічний стрибок спричинив кризу пізнього палеоліту. Ефективність нової зброї призвела до надмірного знищення мегафауни – мамонтів, шерстистих носорогів, виснаживши харчову базу. Коли зовнішню дичину було вичерпано, ці смертоносні технології спрямувалися всередину. Міжплемінна конкуренція загострилася до стану тотальної війни, поставивши вид під загрозу демографічного краху. Археологічні дані цього періоду свідчать, що насильство було не просто тактичним, а екзистенційним, із нормалізованим геноцидом і канібалізмом. Термодинамічна логіка канібалізму проти рабства.
Щоб пережити це самостворене вузьке місце, людству був потрібен вертикальний прорив, перехід на вищий рівень соціальної складності. Винайдення землеробства надало економічну основу для такого зсуву, але вирішальною була етична зміна. У доаграрній, мисливсько-збиральницькій парадигмі взяття військовополонених було термодинамічно нераціональним. Полонений споживав ресурси, але, не маючи змоги ефективно полювати під охороною, не створював доданої вартості. Тому логічним результатом конфлікту було винищення переможених, часто з подальшим ритуальним канібалізмом. Запровадження землеробства змінило цей розрахунок. Уперше некваліфікований полонений міг виробляти більше енергії, калорій із зерна, ніж споживав. Ця економічна реальність стимулювала моральне оновлення, перехід від геноциду до експлуатації. Як зазначав Акоп Назаретян, посилаючись на Зигмунда Фройда, гуманітарний прогрес неоліту полягав в усвідомленні того, що ворог є ціннішим живим як робітник, ніж мертвим як їжа. Результат – регульований конфлікт. Отже, неолітична революція заклала нову форму культурної регуляції – Р – для врівноваження летальної сили дистанційної зброї, Т – тобто технологічного потенціалу. Вона запровадила концепцію колективної експлуатації, за якою воїнські верстви захищали землеробське населення в обмін на данину, замінивши палеолітичну норму тотального знищення. Хоча інститут рабства та системна нерівність є неприйнятними за сучасними мірками, в контексті великої історії це був глибокий еволюційний стрибок. Уперше люди системно приглушили імпульс убивати вони на користь симбіотичного, хай і нерівного, співіснування. Розділ 4. Симптом постгероїчний, біологічний колапс. Постгероїчна стратегія Лютвака. Параліч достатку. Стратегічний теоретик Едвард Лютвак діагностує геополітичний параліч Заходу не як провал озброєнь, а як демографічну неминучість. В епоху демографічного переходу, коли рівні народжуваності впали значно нижче рівня простого відтворення, часто до 1,5 дитини на сім'ю або менше, соціологічна цінність одного людського життя зросла до рівня стратегічного паралічу. Лютвак називає це постгероїчним станом. У попередні епохи сім'ї з 4-6 дітьми могли культурно сприймати втрату солдата як трагічний, але прийнятний професійний ризик. Сьогодні ж у сім'ях з 1-2 дітьми кожна дитина – це принц, уособлення всього емоційного і генетичного капіталу родини. Це явище, яке Лютвак називає маммізмо – материнствоцентризм, робить розвинені суспільства фактично незадирикуватими та невойовничими. Західні країни мають приголомшливу високотехнологічну вогневу міць, але їм бракує біологічної та політичної волі застосовувати її, якщо це тягне за собою втрати. Вони стали алергічними до самої валюти війни – людського життя. І тому змушені вдаватися до неефективних стратегій дистанційної війни, залишаючись водночас уразливими перед життєздатними агресивними супротивниками з високою народжуваністю. Біологічне заглиблення Ніконова – від кількості до якості. Олександр Ніконов стверджує, що демографічний аналіз Лютвака, хоч і правильний, є надто поверховим. Криза полягає не лише в кількості людей, доступних для війни. Вона стосується їхньої біологічної якості. Ніконов висуває тезу, що гуманітарний успіх цивілізації створив біологічну пастку – розслаблений відбір. Усуваючи тиск природного добору за допомогою медицини, соціального забезпечення та безпеки, цивілізація дозволила накопичення генетичного вантажу шкідливих мутацій у людському геномі. Оскільки людський мозок залежить від точної координації тисяч генів, він є органом, найбільш уразливим до такого мутаційного накопичення. Відтак, припинення дії природного добору веде до швидкої та неминучої біологічної дегенерації насамперед когнітивних функцій. Метрики занепаду. Ця дегенерація емпірично фіксується за 2 основними показниками. Негативний ефект Флінна, тенденція ХХ століття до зростання IQ, розвернулася у протилежний бік. Дослідження, зокрема аналізи норвезьких призовників, свідчать, що інтелект у розвинених країнах нині знижується потенційно до 7 пунктів за покоління. Це означає швидке оглупіння, коли когнітивна спроможність населення еродує саме тоді,
коли складність техносфери вимагає максимальної інтелектуальності. Фізіологічний занепад. Водночас відбувається колапс фізичної життєздатності населення. Ніконов наводить дані, за якими рівень тестостерону в західних чоловіків знизився приблизно на 30% за останні 20 років. Сьогодні 22-річний чоловік має середні рівні тестостерону, характерні для 67-річного чоловіка з 2000 року. Цей гормональний колапс корелює зі зменшенням фізичної сили, сила хвату різко впала, та зі зниженням пасіонарності, потягу до експансії та захисту. Синтез, рожева пліснява і соціальна ентропія. Ніконов узагальнює ці тенденції у концепції рожевої плісняви, форми соціальної ентропії. Вона описує автоімунний розлад заможного, безпечного суспільства. За відсутності зовнішніх загроз через високу технологічну ізоляцію, імунна система суспільства звертається всередину, атакуючи власні основи компетентності, меритократії та агресії. Рожева пліснява проявляється у пріоритеті сейфтизму та рівності результатів над функціональністю, формуючи безформну слизь суспільства, дедалі менш толерантного до ризиків, необхідних для еволюції. Кінцева небезпека полягає в тому, що вбивча мавпа не просто опиняється в клітці, а фізично й когнітивно демонтується. Ми біологічно стаємо нездатними підтримувати складну техносферу, яку збудували, створюючи фатальну невідповідність між нашим деградуючим біологічним залізом і прискорюваним технологічним софтом. Розділ 5. Термінальний фазовий перехід. 2025-2030. Траєкторія 21-го століття вийшла на конкретний хронологічний і математичний горизонт, передбачений великою історією – сингулярність або термінальний фазовий перехід. Згідно із законом техногуманітарного балансу, цей момент є критичним порогом, за якого прискорювана крива історичної еволюції стає вертикальною, стискаючи час між екзистенційними кризами до нуля. Система глобальної цивілізації, вичерпавши екстенсивні моделі зростання минулих 4 мільярдів років, нині переживає катастрофічне порушення формули Сі. Внутрішня стійкість дорівнює функції R, культурна регуляція, поділена на функцію T, технологічного потенціалу. Дисбаланс. Нескінченна сила. Колапсуюча мудрість. Головним рушієм цього переходу є гіперекспоненційне розходження між технологічним потенціалом T і культурною регуляцією R. Технологічна нескінченність. Ми спостерігаємо появу технологій, що мають агентність і автономію, фундаментально змінюючи природу влади. Штучний інтелект еволюціонував із інструмента в чужий інтелект або агента, здатного ухвалювати рішення, генерувати ідеї та переслідувати цілі незалежно від людського контролю. Водночас розвиток біотехнологій і гіперзвукових систем наділив людство божественними силами творення і знищення, фактично штовхаючи значення Т до нескінченності. Регуляторний колапс. Поки технологічний потенціал Т стрімко зростає, культурна регуляція R, інституційні та етичні гальма цивілізації не просто відстає, а активно руйнується. Це емпірично засвідчують політичні рухи на кшталт Project 2025 у США, який прямо має на меті демонтувати адміністративну державу та ліквідувати наукові і регуляторні бюрократії, зокрема ЕПА, Агентство з охорони довкілля та НОАА, Національне управління океанічних і атмосферних досліджень, що історично керували екзистенційними ризиками. Усунення захисту від звільнення для десятків тисяч експертів, повернення Schedule F, дозволяє замінити, наприклад, експерта з ядерної безпеки в Міністерстві енергетики, який працює там 20 років, на політичного лояліста без досвіду. Механізмів швидкого реагування на біологічні загрози та обов'язкові протоколи безпеки та підпорядкування наукових досліджень політичному нагляду означають свідоме зниження здатності системи до самокорекції та передбачення. Криза смислотворення. Порушення техногуманітарного балансу спричинило глибоку кризу смислотворення. Як стверджує Юваль Ной Харарі, наївне уявлення про те, що відкриті інформаційні мережі неминуче ведуть до істини й мудрості, зазнало краху. Натомість інформаційний потік зруйнував спільну інтерсуб'єктивну реальність, необхідну для глобальної співпраці.
Колапс консенсусу. Ми не можемо регулювати технології, бо більше не живемо в спільній реальності, де можна узгодити факти небезпеки. Силіконова завіса опускається не лише між державами, а й між конфліктними інформаційними сферами, створюючи чужі культурні реальності, згенеровані нелюдським інтелектом. Незбагненна влада. У міру того, як системи ШІ стають незбагненними для людського розуму, ухвалюючи рішення на основі мільярдів даних у непрозорих нейронних мережах, людські інституції втрачають здатність аудіювати або розуміти сили, що керують суспільством. Це робить традиційні механізми самокорекції демократії, суди, вибори, рецензування застарілими, оскільки людські регулятори не можуть виправляти помилки, яких вони не здатні осягнути. Велика біфуркація. Оскільки за цих умов глобальна система більше не може підтримувати внутрішню стійкість, СІ, вона змушена пройти через велику біфуркацію, подію видоутворення, за якою цивілізація розколюється на окремі еволюційні траєкторії або атрактори, щоб розв'язати дисбаланс. Горизонтальний атрактор – технофашизм. Один шлях – використати технології для примусового стримування ентропії. Такі держави, як Китай і потенційно США за сценарієм Project 2025, застосовують цифровий примус, нагляд і соціальний рейтинг для нав'язування жорсткої штучної стабільності. Цей шлях веде до статичного людського вулика або цифрової диктатури, що уникає колапсу шляхом заморожування еволюції. Вертикальний атрактор – симбіотичний прорив. Другий шлях – відокремлення симбіотичного класу – техноеліт, які зливаються з ШІ та мігрують до мережевих держав, наприклад, Праксіс. Ця група відмовляється від занепадаючих інституцій спадщини, щоб здійснити вертикальний прорив через термоядерну енергетику та трансгуманізм, фактично відокремлюючись від біологічного людського виду. Простий атрактор – неосередньовіччя. Для регіонів, неспроможних досягти цифрового контролю або технологічної трансценденції, як от частини Європи чи деіндустріалізований глобальний південь, дисбаланс розв'язується через деградацію. Система скочується до неосередньовіччя, що характеризується фрагментацією суверенітету, втратою складної інфраструктури та поверненням до термодинамічної рівноваги. Розділ 6. 3 траєкторії. Біфуркація. Перша траєкторія. Горизонтальна стагнація. Технофашистське рішення. У міру того, як людство стикається з термінальним фазовим переходом, глобальна система розколюється на відмінні еволюційні стратегії. Першою з цих траєкторій є горизонтальний дивний атрактор, що геополітично проявляється як технофашизм або цифровий левіафан із Китайською Народною Республікою як його головним зразком. Цей шлях є спробою розв'язати кризу сингулярності не через еволюцію до нового біологічного стану, а шляхом використання надсучасних технологій для примусового гальмування історичного прискорення і нав'язування постійної, штучної стабільності. Логіка – усунення людської агентності. Філософською основою цієї траєкторії є глибока недовіра до людського чинника. Теорія систем і еволюційна психологія встановили, що Homo sapiens має збій вбивчої мавпи. Ми володіємо технологічною потугою богів, але біологічними інстинктами втомлених приматів, без вроджених заборон на самознищення. Технофашистське рішення виходить із того, що, якщо людям не можна довіряти таку богоподібну силу, держава має системно усунути людську агентність і зрівняння. У цій моделі дилема диктатора історична нездатність централізованих режимів обробляти достатні обсяги інформації для керування складними суспільствами розв'язується за допомогою штучного інтелекту. Як зазначає Юваль Ной Харарі, тоді як тоталітаризм ХХ століття зазнав поразки через неефективність централізованої обробки даних порівняно з розподіленою демократією, ШІ перевертає цю динаміку. Він дозволяє центральній владі ефективно обробляти всю інформацію, роблячи централізований контроль не лише можливим, а потенційно і кращим для підтримання порядку. Логіка диктує, щоб запобігти знищенню цивілізації вбивчою мавпою, населення має бути перетворене на передбачувану керовану сутність, людський вулик, де індивідуальна воля підпорядковується алгоритмічному управлінню. Механізм. Паноптикон покори.
Операційним механізмом цієї траєкторії є перетворення держави на цифровий паноптикон. Технології застосовуються не для визволення особистості чи посилення творчості, а для примусового спільного забезпечення дотримання поведінкових норм. Алгоритмічне управління – система соціального рейтингу. Держава використовує інтегровані системи спостереження на кшталт системи соціального кредиту, щоб створити паноптикон покори. Ця система виходить за межі покарання окремих правопорушень і запроваджує комплексну надійність. Порушення в одній сфері, наприклад, дорожнє правопорушення або політична інакодумність, запускає каскад наслідків в усіх інших, обмежуючи мобільність, доступ до фінансів і соціальний статус. Покора фактично гейміфікується за допомогою червоних списків, нагород і чорних списків, покарань, регулюючи та модифікуючи соціальну поведінку. Придушення ентропії. Термодинаміка вказує, що складні системи природно породжують ентропію – безлад. Технофашистська держава намагається заборонити цю ентропію. Використовуючи ШІ для моніторингу і цензури негативних настроїв та політичної опозиції, режим прагне створити безтертєве суспільство. Запроваджується соціальне управління за ґратами, що ділить населення на геометричні одиниці для щільного нагляду, аби жоден хаос, злочин, протест чи несанкціоновані культурні зсуви не міг укорінитися. Ціна – окостеніння та зомбі-економіка. Хоча ця траєкторія успішно відвертає негайний колапс, заморожуючи систему, вона має фатальну термодинамічну ціну – окостеніння. Кінець інновацій. Придушуючи хаос, свободу і інакодумство, система неминуче придушує і необхідну різноманітність, потрібну для адаптації та інновацій. Як зауважує Олександр Ніконов, проєктні суспільства, що намагаються керувати нескінченною складністю жорстким планом, зрештою втрачають життєздатність. Вони перетворюються на зомбі-економіки, для яких характерна висохла кривава кірка політичного контролю над стагнуючим ринком. Інволюція та пасивна ентропія. Спроба примусово забезпечити продуктивність призводить до інволюції, неїжуан, інтенсивної конкуренції зі спадною віддачею. Населення, усвідомивши марність зусиль у заздалегідь підкрученій системі, відступає в пасивну ентропію. Це проявляється в рухах на кшталт танк-пінг, лежати рівно та байлан, нехай гниє, коли молодь вдається до термодинамічного страйку, відмовляючись перетворювати свою біологічну енергію на економічну складність. Заморожена в'язниця. Зрештою, горизонтальна траєкторія приводить до високотехнологічної в'язниці, стану призупиненої анімації, в якому цивілізація зберігає поточний рівень складності через примус, але припиняє еволюціонувати. Вона уникає простого атрактора, колапсу, лише ціною перетворення на статичний, стерильний артефакт. Музей голоцену, керований алгоритмами і нездатний до вертикального прориву, необхідного для переходу на наступний етап космічної еволюції. Горизонтальна стагнація – технофашистське рішення в Китаї. Вступ – термодинамічний парадокс проєкту. З погляду еволюційної термодинаміки Олександра Ніконова та великої історії, нинішня траєкторія Китайської Народної Республіки є канонічним прикладом горизонтального дивного атрактора або горизонтальної стагнації. Цей шлях визначається як спроба заморозити історичний час і зупинити накопичення соціальної складності через жорсткий централізований контроль. Ніконов стверджує, що всі проєктні суспільства побудовані на скінченній ідеології або раціональному плані, як от комунізм чи фашизм, термодинамічно неприродні і внутрішньо нежиттєздатні, адже світ ширший за розум. Якщо живі системи виживають завдяки постійному пристосуванню до хаосу, то проєктне суспільство намагається нав'язати динамічній реальності статичне структурне управління, що неминуче призводить до втрати необхідної різноманітності та системного некрозу. Поточну китайську модель описують як резерват приватного підприємництва під політичним дахом феодальної партійної аристократії, який утворює висохлу криваву кірку, що душить живий організм під собою. Механіка стагнації – заміна адаптації контролем. У термодинамічному всесвіті складна система – цивілізація – має залишатися дисипативною структурою,
безперервно імпортувати енергію та інформацію, негентропію, і експортувати відходи, ентропію, щоб підтримувати порядок. Горизонтальна траєкторія Китаю намагається кинути виклик цьому закону, закриваючи систему задля збереження політичної стабільності. Провал проєкту. Ніконов доводить, що один єдиний нейрон, комуністична партія, не здатен керувати складністю організму з мільярда людей. Надаючи пріоритет політичній безпеці над економічною ефективністю, держава спрямовує капітал у політично пріоритетні сектори незалежно від ринкового попиту. Це породжує масову надпотужність, наприклад, виробництво сонячних панелей у рази понад світовий попит або зведення міст-привидів. Ніконов розглядає це як термодинамічні відходи ресурсів, характерні для системи, що втратила зворотні зв'язки з реальністю. Технофашизм як стабілізатор. Щоб запобігти тектонічному розтріскуванню цієї жорсткої оболонки, держава застосовує технофашизм або китайський контроль, використання передових технологій, ШІ, тотального нагляду, систем соціального рейтингу для розв'язання дилеми диктатора інформаційної асиметрії. Однак це не створює еволюції, це формує людський вулик або стан призупиненої анімації, де соціальна ентропія штучно пригнічується, а не переробляється. Інволюція та пасивна ентропія. Людський термодинамічний страйк. У відповідь на жорсткість, нав'язану згори, суспільство реагує соціальною ентропією знизу. Це проявляється як інволюція, не юань, стан жорсткої конкуренції зі спадною віддачею, коли зростання трудових зусиль не дає відповідного підвищення якості життя. Танкпінг як термодинамічний страйк. Зіткнувшись із системою, де гра не варта свічок, китайська молодь обирає стратегію танкпінг – лежати рівно. Ніконов та інші аналітики тлумачать це не як лінощі, а як раціональний термодинамічний страйк – відмову перетворювати метаболічну енергію на економічну складність у системі, що не пропонує соціальних ліфтів. Поведінкова пастка. Відповідно до експериментів Джона Келгуна, Всесвіт-25, висока щільність і ресурсний тиск міських середовищ Китаю спричинили поведінкову пастку. Соціальні та репродуктивні інстинкти руйнуються, що веде до видового розщеплення, коли населення добровільно припиняє відтворення. Це яскраво втілює вірусний настрій останнього покоління. Свідоме рішення обірвати власну генетичну лінію як протест проти авторитарного контролю. Термодинамічна неплатоспроможність. Зомбі – економіка. Ніконов характеризує китайську економіку як зомбі-систему, що підтримується не споживчим попитом, а червоною крапельницею державних кредитів. Хибний розподіл ресурсів. Намір керувати економікою з голови, а не дозволяти їй саморегулюватися, породжує катастрофічні неефективності. Ніконов зазначає, що 31 із 34 регіонів одночасно пріоритизували ті самі галузі, наприклад, сонячні панелі, через партійні директиви, створивши надлишок запасів. Термодинамічно неплатоспроможних, їхнє утримання коштує більше енергії, ніж вони створюють цінності. Пастка ентропії. Пригнічуючи ринкові коливання та політичну інакодумність, природні механізми скидання ентропії, режим дозволяє ентропії накопичуватися всередині. Цей внутрішній тиск зростає під кривавою кіркою партійної держави, роблячи неминучим майбутній фазовий перехід, тектонічне розтріскування. Висновок – марність горизонтального шляху. З позиції Ніконова та теорії систем, технофашистське рішення Китаю – це війна з другим законом термодинаміки. Воно намагається зберегти високоскладну цивілізацію, техносферу, без необхідних потоків свободи, інформації та адаптації ринкового хаосу. Блокуючи вертикальний прорив, некеровану еволюцію і придушуючи простий атрактор, колапс, Китай загнав себе в траєкторію горизонтальної стагнації. Наслідком стає стерильне, старіюче і інволюційне суспільство, яке споживає власну життєву енергію, щоб підтримувати статичну ілюзію порядку і, зрештою, приречене розсипатися під вагою накопиченої ентропії. Друга траєкторія – неосередньовіччя, ентропійне рішення. Другою траєкторією, що постає з великої біфуркації, є неосередньовіччя, яке часто пов'язують із траєкторією Європейського Союзу.
З погляду теорії систем і великої історії, цей шлях відповідає простому атрактору – ковзанню до термодинамічної рівноваги, що характеризується спрощенням політичних структур, фрагментацією суверенітету та поступовим занепадом біологічної і соціальної життєздатності. Логіка – розчинення суверенітету. Логіка неосередньовіччя стверджує, що коли держава стає надто слабкою, аби керувати гіперскладністю сучасного технологічного середовища, вона не обов'язково перетворюється на диктатуру – горизонтальний атрактор. Натомість вона розпадається на складний, хаотичний гобелен перекривних лояльностей і юрисдикцій, відтворюючи політичний лад середньовічної Європи. Ерозія Вестфальської держави. Сучасна національна держава, визначена монополією на насильство та чіткими кордонами, застаріває. У неосередньовічній моделі жоден суб'єкт не здійснює повного суверенітету. Влада роздроблюється між наднаціональними органами ЄС, субнаціональними регіонами Каталонія, Шотландія та потужними недержавними акторами транснаціональні корпорації НУО. Ентропійне ковзання. Ця траєкторія є ентропійною, бо означає втрату системної цілісності. Єдиний левіафан розпадається на поліцентричну систему, в якій влада відтікає від центру, роблячи неможливою мобілізацію ресурсів, необхідних для вертикального прориву, технологічної трансценденції. Механізм – постгероїчна епоха. Стратегічний теоретик. Едвард Лютвак визначає головним механізмом цієї траєкторії настання постгероїчного стану, зумовленого фундаментальним демографічним зсувом. Демографічний колапс і мамізмо. Лютвак стверджує, що Європа втратила демографічну життєздатність, необхідну для функціонування як великої держави. У суспільствах із вкрай низькою народжуваністю – 1-2 дитини на сім'ю, діти стають дефіцитним і емоційно гіперцінним ресурсом. Це явище, яке Лютвак називає мамізмо, материнствоцентризм, робить жертви солдатів у війні політично неможливими. Незадирикуватість та невойовничість. Унаслідок цього такі суспільства стають фактично незадирикуватими та невойовничими. Вони мають багатство й технології, але позбавлені біологічної спроможності витримувати втрати. Цей параліч змушує їх покладатися на неефективну дистанційну війну або відступати в пасивність, нездатні захистити свої інтереси від більш життєздатних, героїчних супротивників. Музейна цивілізація. У підсумку виникає цивілізація, схожа на музей, високорегульована, естетично приваблива і комфортна, але біологічно вимираюча та історично нерелевантна. Вона перетворюється на регуляторний Ватикан, що впливає на світ через моральні норми і правила, брюссельський ефект, а не через матеріальну силу чи інновації. Фрагментація Європейського Союзу, аналогія зі Священною Римською імперією. Політична структура цієї траєкторії дедалі більше нагадує Священну Римську імперію, а не сучасну національну державу. Номінальний союз без короля. Подібно до Священної Римської імперії, неосередньовічна система є номінальним союзом різнорідних утворень без центрального короля чи примусового механізму, здатного навести лад. Центр, Брюссель, видає директиви, але їх виконання часто є предметом торгу або ігнорується місцевими силами. Зсув до міст і корпорацій. Влада відтікає від національних столиць до глобальних міст – Лондон, Брюссель, Франкфурт – і транснаціональних корпорацій – хмарний капітал, які де-факто діють автономно. Вони формують нову Ганзейську лігу, поєднану торгівлею та цифровими мережами, але від'єднану від населення периферії. Підсумок. Така фрагментація породжує тривалий безлад або сірі зони, де верховенство права є нерівномірним, а держава неспроможна гарантувати безпеку і добробут усім громадянам, що означає повернення до домодерної форми існування. Операціоналізація великої біфуркації, Кор-5 і маргіналізація Європи. Поява пропозиції Кор-5, Се-5, альянсу у складі Сполучених Штатів, Китаю, Росії, Індії та Японії. Разом із оприлюдненням стратегії національної безпеки США 2025 року – слугує геополітичним підтвердженням великої біфуркації.
Ці кроки сигналізують про свідомий стратегічний сув Сполучених Штатів, відокремлення від ентропійної траєкторії Європейського Союзу, що фактично зводить ЄС до статусу неосередньовічної сили, регіону з фрагментованим суверенітетом, регуляторним перевантаженням і втратою історичної агентності. Логіка Кор 5. Термодинамічна реальність замість ліберальної ідеології. Ініціатива ЦІ-5, яку адміністрація Трампа обговорювала як альтернативу G7 і Раді безпеки ООН, означає перехід від ціннісно-орієнтованої дипломатії до термодинамічного реалізму. Виключення Європи. Визначальною рисою Ц-5 є явне виключення Європейського Союзу, Великої Британії та Канади. Це означає, що США більше не розглядають ЄС як велику державу, здатну керувати планетарною складністю в умовах сингулярності. Учасників ЦІ-5 відбирають за вагою сировинних ресурсів, виробництвом енергії, зокрема потенціалом термоядерного картелю, та демографічною життєздатністю, а не за відповідністю ліберально-демократичним нормам. Обґрунтування для США з позицій вертикального прориву – це логічний крок. Щоб подолати сингулярність, вертикальне прискорення історії та обрив чистої енергії, США потрібні партнери, здатні мобілізувати колосальні ресурси і забезпечити порядок. Наявні G-структури вважаються непридатними за призначенням через обтяженість рожевою пліснявою європейської бюрократії та нездатність діяти рішуче. США переорієнтовуються на директорат держав, що мають технологічний потенціал T і культурну регуляцію R у формі авторитарної або націоналістичної згуртованості, аби пережити фазовий перехід. Стратегії національної безпеки НСС 2025. Кодифікація сповзання в неосередньовіччя. Текст стратегії національної безпеки 2025 року надає доктринальну основу для трактування ЄС як занепадної неосередньовічної сутності. Цивілізаційне стирання та регуляторне задушення НСС прямо діагностує проблему Європи не лише як недостатні оборонні витрати, а як цивілізаційне стирання та втрату західної ідентичності. ЄС критикують за регуляторне задушення, де брюссельський ефект подається не як сила, а як механізм, що підриває інновації та політичну свободу. Стратегія фрагментації. НСС пропонує плекати опір поточній траєкторії Європи всередині європейських націй і підтримувати патріотичні європейські партії. Це стратегія фрагментації, яка активно заохочує демонтаж наднаціонального суверенітету Брюсселя і перетворення ЄС на неосередньовічну мозаїку конкуруючих етнодержав і сірих зон. Відмова від оборонної гарантії, вимагаючи, щоб Європа взяла на себе первинну відповідальність за власну оборону, і визначаючи роль США лише як ядерної страховки, НСС знімає безпекову парасольку, що дозволяла ЄС існувати як постісторичний рай. Це повертає ЄС у історичну боротьбу за виживання, до якої він біологічно і психологічно не готовий. Теоретичний аналіз. Ентропійне сповзання. Постгероїчний параліч Едварда Лютвака. Концепція постгероїчної війни пояснює виключення ЄС із Ц-5. Через демографічний колапс, маммісмо, ЄС став незадирикуватим та невойовничим. Його громадяни не готові воювати. НС визнає, що музейна цивілізація, нездатна витримувати втрати, є тягарем у глобальному конфлікті. ЄС обміняв жорстку силу на роль регуляторного Ватикану, який проголошує моральні догми, кліматичні правила, акти щодо штучного інтелекту, але не здатен забезпечити їх військово. Рожева пліснява та соціальна ентропія Олександра Ніконова. З погляду Ніконова, від'єднання з США – це карантинний захід проти рожевої плісняви, автоімунного розладу сейфтизму, тобто пріоритизація почуття безпеки, фізичної та емоційної, над іншими цінностями, та бюрократії, що уразив Захід. Відмова НСС від глобального домінування на користь гнучкого реалізму визнає, що США більше не можуть субсидувати ентропію європейської держави добробуту. Європа стикається зі швидким оглупінням і енергетичним самогубством, грінлеш, політична та громадська негативна реакція на кліматичну політику
та зелений перехід та проти деіндустріалізації, що робить її тонучим кораблем у термінальному фазовому переході. Простий атрактор Акопа Назаретяна. ЄС сповзає до простого атрактора, повернення до термодинамічної рівноваги. Надаючи пріоритет культурній регуляції, Р, безпека, рівність, регулювання, над технологічним потенціалом, Т, зростання, енергетична щільність, оборона, ЄС порушив закон техногуманітарного балансу. С5 об'єднує сили, що прагнуть зберегти високий Т, вертикальні або горизонтальні атрактори, тоді як ЄС розкладається до простішої, менш енергоємної структури. Колапс ліберальної історії Юваля Ноя Харарі. Харарі стверджує, що ліберальна історія, єдність, відкриті кордони, права людини руйнується. НСС і С5 це підтверджують, відмовляючись від удавання єдиного, ліберального міжнародного порядку. США входять у велике від'єднання від ліберальних цінностей ЄС, щоб вести гру сирої сили, датаїзм та штучний інтелект проти Китаю. Датаїзм – це світогляд, що сприймає Всесвіт як потоки даних, де найвищою цінністю є вивільнення інформації, розглядає організми та суспільства як системи обробки даних, та вірить у те, що алгоритми можуть приймати кращі рішення, ніж люди. ЄС же лишається прив'язаним до застарілого наративу ХХ століття, тоді як держави С5 готуються до постлюдських алгоритмічних реальностей ХХІ століття. Висновок – геополітика сингулярності. Формування Кор-5 та риторика НСС 2025 підтверджують, що модель єдиної національної держави тріщить по швах. США логічно обирають союз із термодинамічно життєздатними потугами – Росія, Китай, Індія – для управління планетарною сингулярністю, залишаючи Європейський Союз сповзати до неосередньовічного стану – комфортного, зарегульованого, але безсилого тематичного парку голоцену, відрізаного від високоенергетичного майбутнього вертикального прориву, неосередньовічна пастка, міграція, війна та крихкість європейського проекту. Траєкторія Європейського Союзу, позначена в моделі великої біфуркації як простий атрактор або неосередньовіччя, визначається одночасною ерозією внутрішньої згуртованості та зовнішньої безпеки. Цей стан характеризується фрагментованим суверенітетом, постгероїчною неспроможністю проєктувати силу та термодинамічною неплатоспроможністю через обрив чистої енергії. У цих межах Європейський Союз стикається з кліщоподібним тиском ентропійних сил, демографічним і культурним тиском міграційної кризи з півдня та кінетичним військовим тиском російського експансіонізму зі Сходу. Внутрішня ентропія, міграційна криза та всмоктування поведінкової пастки. З погляду політичної демографії та теорії систем, ісламізація Європи або структурний зсув її демографії є не випадковістю політики, а термодинамічною неминучістю, зумовленою поведінковою пасткою. Ефект вакууму. Розвинені європейські суспільства увійшли в демографічну зиму, що характеризується народжуваністю значно нижчою за рівень відтворення, наприклад, 1,5 дитини на жінку, та старінням населення, яке ковзає до стану будинку для літніх. За Олександром Ніконовим, це створює зону низького тиску, яка неминуче всмоктує населення з зон високого тиску – Африка, Близький Схід, де демографічна життєздатність залишається високою. Криза 2015 року як системний збій. Міграційна криза 2015 року, коли до ЄС увійшло понад 1 мільйон 300 тисяч осіб, оголила крихкість неосередньовічної прикордонної системи – Шенген. Реакція ЄС – коливання між «Вілкоменскультур» – культурою гостинності та хаотичним закриттям кордонів продемонструвала відсутність центрального суверена, здатного нав'язати єдину волю. Культурне тертя та антиколонізація. Ніконов описує цей процес як антиколонізацію або варваризацію, за якою термодинамічно виснажене ядро заселяється більш життєздатними, менш ентропійно деградованими периферіями. Це веде до формування паралельних суспільств і неоплемінних ідентичностей, що розколюють національну державу зсередини,
ключова ознака неосередньовіччя. Зростання Грінлеш та правого популізму, наприклад, АФД, Національне об'єднання, є імунною реакцією спадкової культури, яка намагається чинити опір цій ентропії, але не має біологічної життєздатності, щоб її розвернути. Зовнішня ентропія. Україна як щит голоцену, тобто сучасної епохи. Поки ЄС зазнає внутрішньої фрагментації, його зовнішнє виживання значною мірою спирається на війну в Україні. У рамках великої біфуркації Україна виступає кінетичним бар'єром, що захищає неосередньовічний сад Європи від технофашистської агресії Росії. Постгероїчний вакуум. Едвард Лютвак стверджує, що Західна Європа стала невойовничою через маммісмо – материнствоцентризм. Суспільства з однією дитиною в сім'ї не здатні приймати втрати, що робить їх стратегічно безсилими. ЄС має багатство – Т, але бракує культурної регуляції – Р, у формі воєнної волі до самозахисту. Україна як проксі-суверен. Натомість Україна продемонструвала високий рівень пасіонарності, життєвої енергії та готовність воювати, діючи як сурогатна армія для Європи, яка не може воювати за себе. Поглинаючи російський військовий наступ, Україна підтримує ілюзію мирного, неосередньовічного порядку ЄС. Поки лінія фронту тримається на Донбасі, Брюссель може й надалі функціонувати як регуляторний Ватикан, проголошуючи моральні догми без потреби мати жорстку силу для їх забезпечення. Парадокс оборони. Європа надає фінансування і частину озброєнь, але покладається на українську кров, щоб підтримувати статус музейної цивілізації. Якщо щит зламається, ЄС не має внутрішньої спроможності здійснити вертикальний прорив в оборонних можливостях через бюрократичне окостеніння та відразу до ризику сценарій у разі перемоги Росії – крах регуляторного Ватикану. Якщо Росія здобуде перемогу в Україні, визначену як капітуляція Києва або постійна анексія ключових ресурсонасичених територій, неосередньовічна траєкторія ЄС зазнає катастрофічного прискорення у бік простого атрактора, колапсу, нерелевантності. Тріумф жорсткої сили. Російська перемога зруйнує брюссельський ефект – здатність ЄС керувати через норми та регулювання. Вона продемонструє, що в умовах термінального фазового переходу сира термодинамічна сила, енергія, територія, військова міць переважає м'яку силу, права та торгівлі. Геополітичне виключення – Кор-5. Запропонований альянс Кор-5 – С-5, США, Китай, Росія, Індія, Японія явно виключає ЄС. Російська перемога закріпить це виключення, зводячи ЄС до васального статусу. США, ймовірно, знизять пріоритет Атлантичного альянсу на користь управління Тихоокеанським регіоном і вертикальної конкуренції з Китаєм, залишивши роздроблену Європу пристосовуватися до російської гегемонії. Фрагментація та Банденкріг. Лютвак прогнозує, що відсутність дієвої великої держави, якою ЄС не є, веде до Банденкріг – війни банд або хронічного безладу. Якщо безпекова гарантія НАТО зникне або буде доведено її неефективність поразкою України, ЄС може розпастися на конкуруючі регіональні блоки, наприклад, німецько-центральний блок проти Вишеградського блоку, який шукатиме порозуміння з Росією або захисту від неї. Кінець ліберальної історії. Юваль Ной Харарі застерігає, що ліберальна історія руйнується. Російська перемога прискорить цей епістемічний колапс у Європі, посилюючи неліберальні рухи, які прагнуть наслідувати горизонтальну стабільність Росії чи Угорщини, а не відкрите суспільство Брюсселя. Висновок. Кінець інтервалу. Поточний неосередньовічний стан Європейського Союзу комфортний, зарегульований і різноманітний. Є історичним інтервалом, можливим завдяки безпековій парасольці США та буферу Східної Європи. Поєднання неконтрольованої міграції, внутрішня ентропія та потенційного падіння України, зовнішня ентропія, загрожує закрити цей інтервал. Якщо щит України зламається, ЄС буде змушений обирати між горизонтальним атрактором, стати мілітаризованою авторитарною фортецею задля виживання, та простим атрактором, розчинитися в хаотичному півострові Євразії. Сценарії європейської долі залежно від результату російсько-української війни, термодинаміка простого атрактора.
Спираючись на теоретичні рамки Акопа Назаретяна, системна біфуркація, Олександра Ніконова, соціальна ентропія, рожева пліснява та Едварда Лютвака, постгероїчна війна. У поєднанні з геополітичною реальністю Кор-5 і Project 2025 Європейський Союз стикається з похмурою термодинамічною траєкторією. ЄС бракує технологічного потенціалу, зокрема енергетичної незалежності та жорсткої військової сили, щоб здійснити вертикальний прорив, і йому бракує культурної регуляції, згуртованості та воєнної волі, щоб утримати горизонтальний атрактор, єдину мілітаризовану фортецю Європу. Відповідно, ЄС схильний сповзати до простого атрактора – неосередньовіччя. Цей стан характеризується фрагментацією суверенітету, деіндустріалізацією економіки та деградацією континенту до хаотичного, бідного на ресурси півострова Євразії. Нижче наведені сміливі, приземлені припущення щодо ймовірностей траєкторії ЄС за двома конкретними сценаріями. Перший сценарій – Росія перемагає в Україні. Визначення – Росія досягає капітуляції Києва або постійної анексії ресурсонасиченого Південного Сходу, фактично руйнуючи українську державність. Матриця ймовірностей – простий атрактор, неосередньовічна дезінтеграція. 70%. Горизонтальний атрактор, мілітаризована фортеця – 25%. Вертикальний прорив, федерація, наддержава – 5%. Аналіз. Якщо Росія перемагає, щит Голоцену ламається. ЄС зіштовхнеться з негайною зовнішньою загрозою високої інтенсивності, до якої він біологічно і термодинамічно не готовий. Крах регуляторного Ватикану. Російська перемога доведе, що брюссельський ефект – влада через норми та м'яку силу, безсилий перед сирою термодинамічною потугою – енергія, сталь і вибухівка. Ліберальна історія, про яку пише Харарі, зазнає термінального епістемічного колапсу, руйнуючи легітимність інституцій ЄС. Постгероїчний провал. Як стверджує Лютвак, Західна Європа стала незадирикуватою та невойовничою через демографічний колапс маммісмо. За умов, коли лише приблизно 32% громадян ЄС готові воювати, в Німеччині та Італії лише 16% громадян точно готові захищати свою країну. ЄС не зможе укомплектувати фортецю Європу проти загартованої російської воєнної машини. Наслідком буде не єдина оборона, а банденкріг – війна банд. І фінляндізація. Окремі держави-члени квапливо укладатимуть двосторонні угоди з Москвою або Вашингтоном задля виживання, розколюючи союз. Термодинамічна неплатоспроможність. Російська перемога консолідує контроль над ресурсами Хартленду – зерно, літій, енергія. ЄС, який уже страждає від обриву чистої енергії та деіндустріалізації через зелені політики, що підняли ціни на електроенергію вдвічі порівняно зі США, втратити доступ до дешевих ресурсів, необхідних для підтримки високоскладних держав добробуту. Другий сценарій – перемир'я та нейтралітет. Заморожений конфлікт. Визначення. Узгоджене врегулювання заморожує лінію фронту. Україна виживає, але змушена до нейтралітету, позбавлена перспектив НАТО-ЄС і частково демілітаризована. Матриця ймовірностей. Простий атрактор, неосередньовічна дезінтеграція. 85%. Горизонтальний атрактор, мілітаризована фортеця. 10%. Вертикальний прорив – федерація. 5%. Аналіз. Парадоксально, перемир'я дає вищу ймовірність сповзання ЄС у простий атрактор, ніж пряма перемога Росії, бо прибирає гострий екзистенційний тиск, необхідний для системної реорганізації, але залишає причини ентропії, рожеву плісняву, недоторканими. Опіум миру. Перемир'я буде прочитане постгероїчними елітами Заходу крізь призму аутизму великої держави, самообману, ніби конфлікт вирішено, а не лише поставлено на паузу. Це дозволить ЄС повернутися до улюбленого стану сейфтизму та бюрократичної інерції, згортати необхідні оборонні реформи заради відновлення комфортного занепаду держави добробуту. Підкорення через енергію.
Нейтральна Україна, ймовірно, залишатиметься транзитним каналом російської енергії, але під російським стратегічним важелем. Як підкреслює Ніконов, ЄС рухається до соціальної ентропії і не здатен до правого повороту, інновацій, ризику, необхідного для розв'язання енергетичної кризи. Перемир'я дозволяє ЄС знову дрейфувати в залежність, фактично стаючи економічним васалом Євразійного ресурсного блоку Росія-Китай без єдиного пострілу. Внутрішня фрагментація – Greenlash. Без об'єднавчої сили активної війни внутрішні розколи, зокрема Greenlash, зростання сопротивлення і відторгнення кліматичних політик із зеленої політики і тиск міграції розірвуть Союз. ЄС розчинятиметься в сварливих етнодержавах, які намагаються керувати власним занепадом, прискорюючи сповзання в неосередньовіччя, синтез, підкорення Європи. Чи сприятиме перемир'я підкоренню Європи? Так. Перемир'я підтверджує стратегію Кор-5 – Спорща, Китай, Росія, Індія, Японія. Закріплюючи факт – Європа більше не є суб'єктом історії, а об'єктом управління. Стратегічна нерелевантність. Стратегія національної безпеки США 2025 року вже це передбачає, описуючи ЄС як такий, що переживає цивілізаційне стирання, і віддаючи пріоритет відносинам із термодинамічно життєздатними державами. Перемир'я означає, що США успішно переклали вартість європейської безпеки, дозволивши ЄС дрейфувати в простий атрактор. Фінальна точка – траєкторія Європейського Союзу чи через шок російської перемоги, чи через седативний ефект перемир'я веде до простого атрактора. ЄС не має технологічного потенціалу, термоядерна енергія ШІ, вертикального прориву і не має культурної регуляції, авторитарна згуртованість, горизонтального атрактора. Йому судилося стати музейною цивілізацією. Хаотичним, зарегульованим садом, оточеним високоенергетичними бурями сингулярності. Третя траєкторія – вертикальний прорив, шизофренічне рішення США. Третя траєкторія великої біфуркації, локалізована передусім у Сполучених Штатах, є найбільш нестабільною та складною з еволюційних шляхів. На відміну від жорсткої стагнації горизонтального атрактора Китай або ентропійного занепаду простого атрактора Європа, американська траєкторія характеризується шизофренічним рішенням. Воно передбачає одночасне переслідування двох суперечливих імпульсів – радикальної технолібертаріанської сецесії еліт і реакційного авторитарного захоплення державного апарату для управління масами. Суперечність – подвійна державна реальність. Цю траєкторію визначає зіткнення двох потужних соціально-політичних сил, які виглядають протилежними, але структурно є симбіотичними. Сила 1 – мережева держава, майбутнє. Перша сила втілює вертикальні амбіції еліти Кремнієвої долини. Те, що Баладжі Срінівасан називає мережевою державою. Цей рух очолює симбіотичний клас техноаристократія, яка сприймає традиційну національну державу не як захисника, а як паперовий бар'єр на шляху технологічного прискорення. Такі фігури, як Пітер Тіль і Ілон Маск, а також рухи на кшталт запропонованого міста держави Праксіс, пропагують вихід замість голосу. Логіка. Якщо традиційну державу неможливо реформувати, її слід перевершити. Ця сила прагне створювати суверенні корпоративні зони та стартап-суспільства, організовані навколо смарт-контрактів і блокчейну, а не конституцій і судів. Механізм. Через ініціативи на кшталт Starlink, криптовалют і приватної космонавтики, ця група будує паралельну інфраструктуру, що обходить адміністративну державу. Мета – сформувати зони медичного суверенітету, вихід з-під регуляції ФДА та фінансової автономії, вихід з-під федеральної резервної системи, аби прискорити перехід до постлюдського термоядерно живленого існування. Сила 2. Проект 2020 і ПЕТ. Минуле. Друга сила – горизонтальна реакція, втілена в Project 2025 фонду Heritage. Вона є спробою захопити випорожнену машину національної держави ХХ століття і нав'язати жорсткий архаїчний порядок, використовуючи можливості нагляду 21 століття. Логіка.
Замість виходу з держави ця сила прагне повністю її захопити. Вона має на меті демонтувати адміністративну державу і сконцентрувати владу в унітарному виконавчому центрі, відкидаючи плюралізм ліберального порядку на користь християнського націоналізму та відновлення природної сім'ї. Механізм. Стратегія спирається на Schedule F. Механізм очищення десятків тисяч аполітичних держслужбовців і заміни їх політично лояльними кадрами. Пропонується використовувати Міністерство юстиції та ФБР не як незалежних арбітрів закону, а як інструменти впровадження конкретного культурного порядку денного, включно з криміналізацією порнографії та наглядом за репродуктивним здоров'ям. Це технофашистська спроба заморозити соціальну ентропію через централізоване командування, синтез Юваля Ноя Харарі, розщеплення виду. Хоча Project 2025 і мережева держава виглядають ідеологічно різними, один одержимий минулим, 1776 – біблійне право, інший – майбутнім, Марс, Ші. У рамці Юваля Ноя Харарі вони постають як симптоми одного й того ж еволюційного розлучення. Це механізми спеціації. Розлучення. Харарі стверджує, що ліберальна угода ХХ століття, коли еліта забезпечувала добробут і демократію, бо потребувала мас для військової та економічної потуги, зруйнувалася. В епоху 60 і автоматизації інтелект від'єднується від свідомості. Маси переходять зі статусу експлуатованих у статус нерелевантних, клас непотрібних. Біфуркація. Сполучені Штати намагаються вмістити цей розрив, одночасно запустивши дві суперечливі системи. Для небагатьох – мережева держава. Симбіотичний клас. Еліт отримує можливість відокремитися в високотехнологічні анклави – цифрові або фізичні, прагнучи божественності, безсмертя, когнітивне посилення, та діючи поза межами традиційного регулювання. Вони залишають маси позаду. Для багатьох – Project 2025. Природний клас – маси – управляється авторитарною державою. Втративши економічний важіль впливу, держава керує ними через цифрові диктатури та культурну регуляцію. Драконівські соціальні контролі, запропоновані Project 2025, нагляд за вагітністю, обмеження інформації та примусове дотримання традиційних догм, є інструментами, необхідними для підтримання порядку серед населення, яке не має майбутнього у високотехнологічній економіці. Симбіоз подвійної держави, взаємозалежність Project 2025 та мережевої держави. Шизофренічне рішення для термінального фазового переходу Сполучених Штатів передбачає одночасну появу двох окремих центрів сили. Сила 1 – мережева держава, вертикальний прорив, і сила 2 – Project 2025 – реваншистська держава. Хоча вони ідеологічно відмінні, перша втілює лібертаріанський сецесіоністський рух технологічної еліти, а друга – націоналістичну централізацію спадкової держави, структурно вони взаємозалежні. У поточному геополітичному середовищі, позначеному великою біфуркацією, жодна з цих сил не має повного спектра можливостей для автономного виживання. Внаслідок цього формується функціональний симбіоз. Держава забезпечує фізичну монополію на насильство та дерегуляцію, тоді як мережа надає технологічну перевагу і термодинамічну енергію, необхідні для глобального домінування. Чому Project 2025 потребує мережевої держави, імператив технологічної переваги? Автори Project 2025 прямо визначають Китайську Народну Республіку, КНР, як тоталітарного ворога і головну екзистенційну загрозу безпеці США. Для протидії цій загрозі документ надає пріоритет збереженню американської військової та економічної переваги. Однак спадкова держава не має внутрішньої спроможності самостійно генерувати необхідні технологічні інновації. Інноваційний розрив. Project 2025 закликає до агресивного використання наступальних кіберможливостей і розвитку передових систем протиракетної оборони, включно з космічними та енергетично спрямованими озброєннями. Ці технології створює не федеральна бюрократія, а приватна інноваційна екосистема, еліт мережевої держави, наприклад, SpaceX, Palantir, Anduril. Постгероїчна війна.
Як зазначає Едвард Лютвак, сучасні західні суспільства є постгероїчними і невойовничими, тобто не мають демографічної життєздатності для витримування конфліктів із великими втратами. Щоб зберігати глобальну гегемонію без масової мобілізації, США покладаються на дистанційну війну та безпілотні системи. Міністерство оборони в рамках Project 2025 прагне розгорнути безпілотні системи для посилення пілотованих сил, а це цілковито залежить від досягнень ШІ та робототехніки, що їх продукує сектор вертикального прориву. Економічний та енергетичний суверенітет. Щоб уникнути обриву чистої енергії, Project 2025 відстоює енергетичне домінування. Хоча акцент робиться на викопному паливі, довгострокове утримання високотехнологічної цивілізації потребує термодинамічного прориву у вигляді термоядерного синтезу. Останні кроки свідчать, що Міністерство енергетики активно перевіряє та фінансує приватні термоядерні компанії, зокрема Commonwealth Fusion Systems і Helion, щоб забезпечити це енергетичне майбутнє. Державі потрібна мережа для створення двигуна сингулярності нескінченної енергії. Чому мережева держава потребує Project 2025? Імператив фізичної безпеки та дерегуляції. Натомість, симбіотичний клас, що здійснює вертикальний прорив, стикається з критичною вразливістю. Він має високий технологічний потенціал – Ті, але не має політичної влади і фізичної сили для захисту власного суверенітету. Дефіцит оборони. Як визнає Баладжі Срінівасан, стартап-суспільство або мережева держава не має армії, здатної відбити атаку великої держави. У світі американської анархії або китайського контролю фізично децентралізована мережа вразлива до захоплення та примусу. Мережева держава потребує жорсткої сили американського левіафана для захисту своїх фізичних вузлів, дата-центрів 2023 року, термоядерних установок, анклавів, від зовнішнього хижацтва з боку суперників на кшталт Китаю. Регуляторний арбітраж і трамплін. Головна політична мета мережевої держави – вийти з паперового поясу, задушливого регуляторного середовища спадкової системи. Project 2025 сприяє цьому, обіцяючи демонтувати адміністративну державу та звільнити обструкціоністських держслужбовців в агенціях на кшталт FDA, Управління з продовольства і медикаментів, та ЕСЕК, Комісії з цінних паперів і бірж. Дерегулюючи біомедичний і фінансовий сектори, адміністрація Project 2025 надає статус сховища, необхідний для експериментів мережевої держави у криптофінансах, нейроінтерфейсах, Neuralink і подовженні життя. Дипломатичне визнання. Щоби стартап-суспільство стало повноцінною мережевою державою, йому потрібен трамплін-визнавач – суверенна держава, яка надає дипломатичну легітимність. Адміністрація Project 2025, вороже налаштована до глобалістських інституцій на кшталт ООН і ВООЗ, є найбільш імовірним кандидатом на надання хартій автономії цим новим корпоративним князівствам, фактично інтегруючи їх у структуру альянсу Кор-5 проти Євразійського блоку. Висновок. Кремнієва завіса та подвійна держава. Ця взаємна залежність формує подвійну державу або неосередньовічний порядок. Кремнієва завіса тепер ділить світ на конкуруючі цифрові сфери. Щоб перемогти в цьому цивілізаційному змаганні, американське шизофренічне рішення створює поділ праці. Project 2025 керує природним класом і захищає кордони традиційною державною силою, тоді як мережева держава продукує штучний інтелект і енергетичну щільність, необхідні для запобігання скочуванню системи в горизонтальну траєкторію стагнації. Технологічна еліта дає розум нового порядку, авторитарна держава – меч. Отже, шизофренічне рішення – це створення біологічної кастової системи в межах одного кордону. Кремнієва завіса розділяє не лише нації, вона розділяє володарів і підданих. США перетворюються на подвійну державу. Лібертаріанську утопію для посиленої еліти, що спирається на державу нагляду для економічно-надлишкової більшості. Project 2025 забезпечує порядок. Мережева держава забезпечує втечу в майбутнє,
Геополітика сингулярності. Кор-5 та Стратегія національної безпеки 2025 року. Поява концепції Коре-5, Сі-5 та оприлюднення Стратегії національної безпеки США 2025 року НСС позначають практичну операціоналізацію термінального фазового переходу. Ці події сигналізують формальне завершення ліберального міжнародного порядку після 1945 року та Вестфальської системи національних держав. Замість єдиної глобальної спільноти світ входить у велику біфуркацію, реорганізуючись у директорат термодинамічно і технологічно життєздатних потуг Коре-5, водночас відсікаючи регіони, що сповзають у простий атрактор – Європа. Логіка Кор-5. Директорат сингулярності. Запропонований альянс Кор-5 у складі США, Китаю, Росії, Індії та Японії означає зсув від ціннісно-орієнтованої дипломатії до енергоорієнтованого реалізму. Обґрунтування. Коли крива Снукса-Панова стає вертикальною, інтервали між глобальними кризами стискаються до нуля. Традиційні багатосторонні інституції на кшталт G7 чи Ради безпеки ООН вважаються непридатними за призначенням, бо вони ставлять процедурний консенсус вище за реальну спроможність керувати планетарною складністю. Критерії. Учасників С5 обирають не за прихильністю до демократії, а за технологічним потенціалом Т і термодинамічною вагою. Вертикальні потуги. США та Японія – передовий край ШІ, робототехніки і термоядерних досліджень, необхідних для вертикального прориву. Горизонтальні гіганти. Китай і Росія – контроль над величезними матеріальними ресурсами, простором і здатність нав'язувати горизонтальну стабільність через цифровий або військовий примус. Демографічний двигун. Індія – резервуар біологічної життєздатності та праці, критично важливий до того, як автоматизація зробить природний клас надлишковим. Стратегія національної безпеки НСС 2025. План дводержавної біфуркації. Стратегія національної безпеки 2025 року виступає маніфестом американського шизофренічного рішення – спроби одночасно забезпечити вертикальний прорив для еліти та горизонтальний контроль для мас. Відмова від універсалізму. НСС прямо відкидає злощасну концепцію глобального домінування та експорту демократії, замінюючи це гнучким реалізмом, який визнає непропорційно великий вплив більших, багатших і сильніших держав. Це підтверджує описаний Лютваком аутизм великої держави, коли США фокусуються всередину на управління власною поведінковою пасткою, а не на поліцейську роль у світі. Вертикальна стратегія – техноеліта. НСС ставить за мету, щоб американські технології та американські стандарти, особливо в ШІ, біотехнологіях і квантових обчисленнях, рухали світ уперед. Наголос на дерегуляції має дозволити симбіотичному класу Кремнієва долина прискорювати інновації без тягаря адміністративної держави, що узгоджується з цілями руху мережевої держави, створювати зони високотехнологічного суверенітету. Горизонтальна стратегія – природний клас. Усередині країни НСС приймає технофашистські інструменти, необхідні для керування природним класом – масами. Документ проголошує, що ера масової міграції завершена, трактуючи міграцію не як гуманітарну тему, а як термодинамічну загрозу внутрішньому порядку. Фокус на безпеці кордонів і корелярії Трампа до доктрини Монро – це спроба закрити систему, щоб не допустити припливу зовнішньої ентропії, виключення Європи, сповзання в простий атрактор. Найсуттєвіша риса і пропозиції С5 і НСС 2025 – це свідоме виключення та деградація Європи, Європейського Союзу. Музейна цивілізація. НСС описує Європу як таку, що страждає від цивілізаційного стирання та браку цивілізаційної самовпевненості. Це збігається з діагнозом сповзання ЄС у простий атрактор, неосередньовіччя. Регіон приємний і зарегульований, але термодинамічно неплатоспроможний і історично нерелевантний. Постгероїчна порожнеча. Як стверджує Лютвак, Європа стала невойовничою через демографічний колапс, маммісмо,
і тому не здатна забезпечувати жорстку силу, потрібну С5. НСС прямо критикує Європу за регуляторне задушення, брюссельський ефект, і нездатність захищати себе, позначаючи ЄС як безбілетника, якого США більше не можуть нести на собі. Термодинамічне розлучення. Віддаючи пріоритет С5, США фактично від'єднуються від європейського стоку ентропії. Держави С5 контролюють енергію та технології. Європа, не маючи ані термоядерної перспективи, ані воєнної волі, лишається деградувати до нового середньовіччя перекритих і неефективних бюрократій. Висновок – нова планетарна архітектура. Формування КОР-5 та прийняття НСС 2025 підтверджують велику біфуркацію. Траєкторія АС5. Директорат великих держав, що керує планетарним переходом через поєднання вертикального прискорення США-Японія та горизонтального контролю Китай-Росія. Траєкторія Б – периферія. Виключення ЄС і глобального півдня означає їх відведення до простого атрактора, зон керованого занепаду або неосередньовічного хаосу, відрізаних від високоенергетичного майбутнього сингулярності. Період 2025-2030 діє як фільтр. Держави здатні підтримати внутрішню стійкість СІ, поєднавши технологічну силу з безжальним стратегічним реалізмом С5, переживуть фазовий перехід. Ті ж, хто триматиметься за застарілі гуманістичні цінності ХХ століття без сили, що їх підкріплює, Європа, будуть відсіяні еволюційним процесом. Розділ 7. Матриця ймовірностей. Зближення теорії систем, термодинаміки та еволюційної історії вказує на те, що початок 21 століття є для людської цивілізації термінальним фазовим переходом або сингулярністю. Фундаментальна теза, що постає з цих дисциплін, полягає в тому, що єдина національна держава, домінантний політичний контейнер індустріальної епохи, стає термодинамічно та інформаційно неплатоспроможною. Вона більше не здатна керувати гіперекспоненційним зростанням технологічного потенціалу, використовуючи застарілі інструменти культурної регуляції, успадковані від ХХ століття. Згідно із законом техногуманітарного балансу, розширення розриву між нашою здатністю знищувати, ядерною, біологічною, та нашою мудрістю стримувати цю здатність означає, що система мусить радикально перебудуватися або зазнати колапсу. Старі правила історії, екстенсивне зростання та вестфальський суверенітет руйнуються під тиском кривої Снукса-Панова, яка показує стиснення історичного часу до нуля. Цивілізація стикається з великою біфуркацією на різні атрактори, кожен з яких пропонує інший спосіб розв'язання цієї кризи. На основі системних траєкторій, ідентифікованих у вихідних матеріалах, матриця ймовірностей для майбутнього людства є такою. Перша модель. Нові середні віки. Простий атрактор. 40% імовірності. Траєкторія. Перемагає ентропія. Це шлях найменшого термодинамічного опору, за якого цивілізація не здатна підтримувати енергетичну щільність, потрібну для високої складності, і сповзає назад до простішого фрагментованого стану. Модель – Європейський Союз. Основним прикладом є ЄС, описуваний як музейна цивілізація або регуляторний Ватикан. У міру наближення обриву чистої енергії та ерозії промислового потенціалу ці суспільства входять у постгероїчний стан. Через демографічний колапс, маммізм та відразу до ризику вони стають дебілізованими, нездатними проєктувати силу чи захищати кордони. Наслідок – неосередньовіччя комфортний, але стагнуючий занепад, що характеризується накладанням влад, фрагментованим суверенітетом і втратою історичної агентності. Хоча це уникає негайної катастрофи, воно означає повільну термодинамічну смерть антропосфери. Друга модель – технофашизм, горизонтальний атрактор. 30% імовірності. Траєкторія – примусова стабільність. Цей сценарій намагається зупинити прискорення історії, використовуючи передові технології для заморожування соціальної ентропії.
Він розв'язує дилему диктатора обробки інформації за допомогою штучного інтелекту, роблячи централізований контроль достатньо ефективним для управління складними суспільствами. Модель Китай. Цей шлях уособлює модель цифрового левіафана, що використовує повсюдний нагляд, системи соціального кредиту та цифрові валюти для підтримання жорсткого людського вулика. Щоб протидіяти поведінковій пастці, демографічному колапсу та психологічному відходу на кшталт Танк-Пінг, держава усуває людську агентність і впроваджує алгоритмічне управління. Наслідок – стабільність досягається ціною душі. Система уникає колапсу, але перестає еволюціонувати, перетворюючись на заморожену високотехнологічну в'язницю, що пригнічує необхідне різноманіття для майбутньої адаптації. Третя модель – симбіотичний вертикальний прорив. Модель США. 20% імовірності. Траєкторія. Метаморфоза. Це вертикальний дивний атрактор, що означає радикальний еволюційний стрибок до вищого рівня нерівноваги. Він потребує термодинамічного прориву, наприклад, термоядерної енергії, та біологічного апгрейду, злиття з шиї для підтримання постпланетарної цивілізації. Модель мережеві держави. Цей шлях веде симбіотичний клас техноеліти, зосереджений у США та нових мережевих державах, який відокремлюється від спадкового населення, щоб переслідувати трансгуманізм і колонізацію космосу. Вони розглядають національну державу як перешкоду та прагнуть будувати нові юрисдикції, оптимізовані під прискорення. Наслідок – високий ризик, висока винагорода. Це єдиний шлях, що веде до зірок і продовження еволюційної третьої серії. Однак він передбачає велике роз'єднання або подію спеціації, що створює біологічну кастову систему, у якій природний клас залишається позаду. Четверта модель. Синглтон. Глобальна імперія. Штучний інтелект. 10% імовірності. Траєкторія. Уніфікація. Цей сценарій передбачає появу єдиного центру ухвалення рішень, здатного ефективно контролювати всю Землю, назавжди запобігаючи внутрішнім і зовнішнім загрозам. Модель. Глобальний штучний інтелект. Імперія. Оскільки логіка стратегії вказує на нестабільність систем балансу сил, історія може завершитися універсальною імперією, створеною або домінуючою над державою, або над розумним штучним інтелектом. Штучний інтелект Синглтон міг би розв'язати глобальні проблеми координації – клімат, війна, повністю усунувши людську помилку. Наслідок – одна сила панує над усіма. Хоча це може запобігти екзистенційним ризикам на кшталт ядерної війни, існує катастрофічний ризик поганого Синглтона – постійної, неоскаржуваної тоталітарної тиранії, з якої немає виходу. Підсумковий синтез. Єдина національна держава розривається відцентровими силами мережі, вертикальний прорив, і доцентровими силами цифрового левіафана, технофашизм, водночас тягнучись за якорем ентропії, неосередньовіччя. 21 століття – це вузьке горло. Людство або еволюціонує в новий стан, або деградує до простішого. Статус-кво – єдина неможливість. Розділ 8. Заключна думка. Еволюційна трилема. Зближення великої історії, теорії систем та еволюційної антропології свідчить про те, що 21 століття є для Homo sapiens термінальним фазовим переходом. Упродовж 4 мільярдів років життя на Землі підпорядковувалося законам природного добору та органічної біохімії. Ми – перше покоління, що виходить за межі цього режиму, входячи в сингулярність, де прискорення історичного часу робить старі моделі виживання застарілими. Вбивча мавпа – біологічний організм із смертельною силою Бога, але з нейронною архітектурою племінного примата більше не здатна підтримувати своє існування механізмами голоцену – сучасної геологічної епохи. Згідно із законом техногуманітарного балансу, зростаючий розрив між нашим технологічним потенціалом ШІУІ – ядерна зброя, біоінженерія та культурною регуляцією означає, що система стрімко наближається до точки біфуркації. Ми стикаємося з еволюційною трилемою. Вбивча мавпа має або загинути, або бути замкненою,
або еволюціонувати. Перший шлях – шлях ентропії. Вбивча мавпа гине. Якщо людство не здатне узгодити свою мудрість із власною силою, система сповзає до простого атрактора – повернення до термодинамічної рівноваги. Це шлях некроцену, де накопичення негативної цінності – екологічний колапс, війна, дисгеніка – перевищує спроможність цивілізації до відновлення. Екзистенційний ризик. У міру того, як Ши переходить від інструмента до незалежного агента, здатного переслідувати власні цілі, сценарій максимізатора скріпок, невідповідно налаштована надінтелектуальна система може розглядати вбивчу мавпу як загрозу або ресурс для експлуатації, що веде до вимирання найрозумніших. Біологічний колапс. Паралельно припинення природного добору в сучасній цивілізації призвело до дисгеніки та когнітивної кризи. Без тиску на виживання людський геном накопичує шкідливі мутації, тоді як інтелект і тривалість уваги деградують, роблячи вид біологічно неспроможним керувати техносферою, яку він створив. Другий шлях – шлях стагнації. Вбивчу мавпу замикають. Щоб запобігти самознищенню вбивчої мавпи, її ж інструментами, держава може нав'язати горизонтальний атрактор – режим тотального контролю. Це цифрова диктатура або технофашизм, де передові технології використовують не для звільнення людей, а для керування ними як небезпечними змінними. Держава нагляду. Як застерігає Харарі, інтелект обов'язковий, а свідомість опційна. Щоб керувати непотрібним класом, мільярдами людей, яких Ши зробив економічно нерелевантними, держава будує цифровий паноптикон. Технології на кшталт системи соціального кредиту або нагляд, передбачений Project 2025, слугують штучними гальмами, замінюючи внутрішню моральну регуляцію зовнішнім алгоритмічним примусом. Втрата агентності. У цьому сценарії вбивча мавпа виживає, але ціною втрати людяності. Люди перетворюються на homo materia, сировину, або набори даних, заспокоєні алгоритмами, що знають їх краще, ніж вони самі. Фактично, це життя у високотехнологічному зоопарку, де хаос еволюції заморожено заради стабільності. Третій шлях – шлях видоутворення. Вбивча мавпа еволюціонує. Остаточний і, можливо, єдиний життєздатний варіант довгострокового виживання свідомості – вертикальний прорив. Він передбачає навмисну денатуралізацію людства, заміну природного добору розумним проєктуванням. Симбіоз. Цей шлях вимагає радикальної зміни власного субстрату вбивчої мавпи. Злиття з неорганічним інтелектом через інтерфейси мозок-комп'ютер BCI та використання генетичної інженерії для усунення палеолітичної агресії і когнітивних обмежень може привести частину людства до спеціації в Homo Deus або симбіотичний розум. Кінець людяності. Цей перехід означає кінець Homo sapiens як біологічного визначення, так само як природні біологічні бар'єри між видами розчиняються під тиском біотехнологій, руйнується й межа між органічним та неорганічним. Висновок. Ми – покоління у вузькому пляшковому горлі. Ми стоїмо між органічною історією минулих 4 мільярдів років і неорганічною історією майбутнього. Парадокс вбивчої мавпи. Невідповідність між нашими богоподібними технологіями та приматними мізками не може зберігатися. Ми або станемо архітекторами нового, постлюдського виду, або в'язнями цифрової тюрми, або ж жертвами власної еволюційної застарілості. Історія прискорилася до нескінченної швидкості. Старі гальма більше не працюють. Тепер ми маємо обрати, ким хочемо стати.